Понад 50 мільйонів брусків мила щороку викидають французькі готелі. Погіршила ситуацію пандемія. Через вірус покоївкам доводиться після кожного гостя змінювати навіть запаковані засоби гігієни. Аби зменшити кількість відходів, милу вирішили дати друге життя. Як? Дивіться далі в сюжеті. Гості повсякчас залишають мило. Ось це вже використовували. Воно без упаковки, як бачите. Саме таке найчастіше знаходимо та забираємо. 150 французьких готелів об'єдналися задля соціального проєкту. Так, замість утилізації мила йому дають друге життя. Збирають, переробляють і роздають нужденним. Наш заклад входить до групи готелів, що приймають багато гостей і мають велику кількість номерів. Ми всі думаємо про те, щоб спробувати зробити щось для планети, тому й вирішили збирати мило. Пандемія погіршила ситуацію, адже після відвідувачів покоївки мають замінити всі предмети гігієни, навіть запаковані. Так, замість того, щоб викидати, їх теж віддають на перероблення. Зібране мило потрапляє на спеціально створену для цього фабрику. Зі шматків зрізають увесь бруд, потім подрібнюють і поміщають у спеціальну машину, з якої отримують одну паличку мила. З неї вирізають бруски по 100 грамів. На підприємстві працюють лише люди з інвалідністю. Для кожного з них спеціально облаштовано робоче місце. У нас екологічний підхід, оскільки мета – зменшити готельні відходи. Ми також керуємося гуманітарним підходом, оскільки наша головна місія – надати доступ до гігієни людям, які цього потребують. Але це, крім того, й соціальна місія – дати молодим людям з інвалідністю роботу. Урешті-решт, після перероблювання мило потрапляє до тих, хто не має можливості його придбати. Його передають організаціям, що опікуються безпритульними. Дотепер мило та зубні пасти ми роздавали у малій кількості та лише тоді, коли вони були у нас. Та від початку пандемії засоби гігієни стали більш важливими, особливо мило, яке тепер є головним продуктом. Продовж 3 років до проєкту долучилися готелі у 43 містах по всій Франції. За цей час вдалося зібрати та переробити близько 6 тонн мила. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер.